Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми розглянемо екологічні чинники та закономірності їх впливу на живі організми. Будь-які живі організми не можуть жити окремо від середовища, яке їх оточує. І на них обов'язково будуть впливати екологічні чинники, елементи середовища, які здійснюють той чи інший вплив на організм. Сукупність необхідних для організму екологічних факторів називають умовами існування. Розглянемо екологічні чинники. Виділяють три групи основних екологічних чинників – абіотичні, біотичні та антропічні. Абіотичні або фактори неживої природи – це чинники, які діють на організм через атмосферні, кліматичні, едафічні, топографічні чи гідрологічні умови. Антропічні чинники поділяються на антропогенні і техногенні. Антропогенні – це безпосередній чи опосередкований вплив діяльності людини, а техногенні – вплив різних галузей господарства на живі організми. Біотичні або фактори живої природи поділяються на симбіотичні, антагоністичні та нейтральні взаємовідносини. Розглянемо їх більш детально. Отже, біотичні фактори або чинники живої природи. Симбіоз є поширеним у живій природі явищем невипадкового співжиття живих істот, які називаються симбіонтами. Дані істоти повинні належати до різних систематичних груп. Прикладом симбіозу є мутуалізм – співжиття організмів, при якому кожен з них приносить іншому певну користь. Для прикладу, співжиття рака самітника і актинідії. Ще одним прикладом симбіозу є коменсалізм – форма взаємовідносин, при якій один вид, коменсал, живиться рештками їжі іншого виду, хазяїна. Прикладом є співжиття коралових рибок і коралових поліпів. Орхідеї також є коменсалами, оскільки у природі живуть на стовбурах дерев. До антагоністичних взаємовідносин належать такі взаємовідносини, як хижацтво. Хижацтво – це форма взаємовідносин між особинами різних видів, при якій один вид хижак поїдає іншого здобич. Ще одним прикладом антагоністичних взаємовідносин є виїдання – форма взаємовідносин, при яких рослиноїдні тварини поїдають представників різних видів рослин. Конкуренція, як форма взаємовідносин між організмами, вимагає, що буде відбуватися змагання за засоби існування, умови розмноження тощо. Конкуренція є внутрішньовидова, якщо відбувається між особинами одного виду, та міжвидова, якщо відбувається між особинами різних видів, але ці види повинні займати подібні екологічні ніші. Розглянемо закономірності впливу екологічних чинників на живі організми. Отже, перше правило адаптивності. Звучить воно так. У процесі еволюції в організмі формуються адаптації як відповідь організму на вплив умов середовища. Прикладом є формування кінців кириючого типу у крота, формування оптічної форми тіла у риб для пересування у водному середовищі. Закон оптимуму. Будь-який екологічний фактор має межі позитивного впливу на організм. Реакція організму буде визначатися інтенсивністю дії чинника, який буде формувати діапазон витривалості від мінімума до максимуму. Діапазон витривалості буде складатися з зони комфорту, яка називається оптимум, та зон пригнічення. Наступний закон толерантності Шелфорда формулюється так. Лімітуючим фактором для організму може бути як мінімум, так і максимум екологічного впливу. Згідно закону толерантності Шелфорда, коли значення інтенсивності фактора виходить за межі мінімуму або максимуму, то організм гине.
Наступне – правило взаємодії екологічних чинників. За сумісної дії на організм, одні чинники можуть посилювати чи послаблювати впливи інших чинників. Прикладом є дія підвищеної вологості, яка посилює вплив температури. Наступне – правило обмежувального чинника або закон мінімуму чи закон Лібіга, сформульований ним у 1840 році. Найбільшу лімітуючу або обмежуючу дію на організм чи популяцію чинять фактори середовища, кількість яких є близькою до мінімально критичного рівня. Схематично позначається цей закон як бочка Лібіга. Лімітуючим чи обмежуючим чинником є чинник навколишнього середовища, значення якого виходить за межі витривалості, тобто за межі мінімуму чи максимуму. Наприклад, при зниженні температури нижче нуля або підвищенні вище 40 градусів, при відсутності вологості, при відсутності світла, тобто виходу за межі мінімуму, організм буде гинути. По-іншому, правило Лібіга формулюється так. Витривалість організму визначається найслабшою ланкою в ланцюзі екологічних потреб. Якими б сприятливими не були всі інші фактори, якщо один із них виходить за межі мінімуму чи максимуму, організм буде гинути. Наступне – правило екологічної ніші. Не існує виду без ніші, як і не існує ніші без виду. В екосистемі всі екологічні ніші є зайнятими. Якщо один вид зникає, його ніша буде зайнята іншим видом або розділена між представниками інших видів. Природа не любить пустоти. В екосистемі кожен вид пристосовується до змін умов у даному середовищі. Існує таке поняття, як екологічна валентність або екологічна толерантність. Це ступінь пристосованості організмів до змін умов середовища. Екологічна валентність може бути широкою або вузькою. Широка – евребіонтність, вузька – стенобіонтність. Відповідно, еврибіонти – це види, які можуть витримувати значні коливання одного чи групи факторів середовища. До еврибіонтів належить більшість жителів помірних широт, наприклад, вовки, бурі, ведмеді. Типовими еврибіонтами є сірі пацюки та таргани. Стенобіонти – це організми, які можуть жити лише в певних умовах середовища при незначному коливанні тиску, температури, вологості, солоності тощо. Прикладом стенобіонтів є червоні та бурі водорості, є внутрішні паразити людини і тварин і рослин. Росичка, як житель боліт, комахоїдна рослина, також є стенобіонтом. Незважаючи на те, що вона витримує значний діапазон температур, росичка росте лише в умовах підвищеної вологості ґрунту. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій YouTube канал.